Так званий суд в анексованому Севастополі звільнив капітана українського судна Віктора Новицького. Чоловіка затримали близько року тому та звинуватили у незаконному вилові риби. Та враховуючи час перебування Новицького під вартою, суд звільнив його від призначеного покарання, скасувавши запобіжний захід у вигляді підписки про невиїзд. Тепер йому належить оплатити рахунок, відшкодування збитку 440 тисяч рублів, а це близько 181 тисячі гривень, та ще штраф у розмірі 550 тисяч рублів. Я ж додам, що останнім часом Новицький перебував під підпискою про невиїзд і жив у Криму у орендованій квартирі.